школи та дитячі садки в районах – найбільш вразливі соціальні заклади. Вчителям сьогодні не під силу самостійно боротися з кризою, що охопила вітчизняну освіту, як і багато інших галузей. Під час свого візиту до Ананівського району народний депутат Іван Фурсін зустрівся з викладачами місцевих навчальних установ і поспілкувався з ними про те, якої допомоги вони сьогодні потребують. З деякими з них Іван Фурсін знайомий дуже добре. Свого часу народний депутат суттєво допоміг Ананівській школі-ліцею, де навчаються близько 400 дітей. Оплата, изготовление і установка 40 оконних блоків. Що, звісно, создасть хороші умови, температурний режим, відповідний, потрібний для молодших школьників. Тому ми благодарні Івану Геннадійовичу, всій його команді, за розуміння проблем школи і за вміння їх вирішувати. Народний депутат привітав працівників ліцею з Днем вчителя. Вони, у свою чергу, подякували йому за небайдужість. У той день Іван Фурсін також відвідав декілька дитячих садків у Ананіві. І в кожному з них відбулася серйозна розмова. Заклади мають вирішувати багато проблем, але одна з головних – забезпечення меблями. Дітям потрібні столики, стільці та ліжечка. Народний депутат обіцяв докласти потрібних зусиль, аби вирішити проблеми дітей. Треба відзначити, що місту Ананіву Іван Фурсін допомагає регулярно. За два роки значення і роль Івана Геннадійовича Фурсіна в житті діяльності міста дуже велика. Во-первых, він дуже здорово допомог нашим жителям міста в рішенні програми з ремонту водопроводу. З допомогою Івана Геннадійовича був зроблений капітальний ремонт 1,5 кілометра водопроводних магістралей. Також мер підкреслив сприяння Івана Фурсіна у забезпеченні дитячих установ і адресну матеріальну підтримку мешканців міста. Тому можна говорити, що депутат на своєму місці працював і оказував всячеську допомогу. Досить серйозні проблеми наразі має школа у селі Долинському Ананівського району. Колись завдяки Івану Фурсіну тут було здійснено ремонт актової зали. Але сьогодні місцеві мешканці розповіли йому про іншу проблему. Водонапірна башта виходить з ладу і вже майже не працює, а вона забезпечує водою школу, де навчаються 300 дітей. Розпочинається отопительний сезон. Школа без водонапорної башти не може закачати навіть воду, тому що башня знаходиться в жахливому стані. І ми просимо допомоги, щоб Іван Геннадійович нам допоміг би. Народний депутат запевнив, що допомога буде надана, і діти в Долинському мерзнути не будуть. В цілому Іван Фурсін відзначив, що викладачі сьогодні змушені докладати величезних зусиль, аби нормально виконувати свою роботу. К сожалению, государство, оно мало что делает для того, чтобы соответствовать хотя бы минимальным каким-то требованиям. И в этой связи, конечно, приходит в голову мысль о том, что в Верховную Раду должны идти люди все равно, в первую очередь, те, которые не занимаются какими-то общеполитическими вопросами или глобально-политическими. Или общей болтовнёй, а должны все-таки люди идти, которые понимают и знают, что делать с точки зрения государственного управления, экономики, возрождения экономики, экономического роста и решения конкретных социальных проблем на местах. Під час перебування народного депутата в Ананіві до нього звернувся районний військовий комісар з проханням про допомогу місцевим бійцям, які знаходяться у зоні АТО. Фонд Івана Фурсіна займається забезпеченням військових з північних районів Одеської області, призваних до армії у зв'язку з бойовими діями на сході країни. Тож депутат попросив комісара скласти список необхідних речей, аби мати можливість надати конкретну допомогу військовослужбовцям.